Чую часто, що 2020 рік був важким, і його можна рахувати за два. Я повністю з цим погоджуюсь. Нескінченний карантин, емоційне виснаження. Здавалося, що це ніколи не закінчиться, та незважаючи на це все, він наповнився чудовими моментами, які не хочеться забувати. Я вперше провів багато часу вдома з сім'єю. Звісно, це завдяки пандемії, хоча тоді в деяких моментах я жалівся на ту обстановку, та зараз розумію, що то було саме те, що я хотів. Нові знайомства з чудовими людьми, новий досвід, що приніс мені масу задоволень. Я нарешті чув перші фотосесії, який же я був щасливий і водночас схвильований. При кожній зустрічі я задумався, чи все вийде, як було заплановано, та результат завжди перевершив мої очікування. Цей рік відрізнявся і особливими поїздками, і відпочинком. Хоч їх було так мало, та вони були, і це головне. Тож, чи був 2020 приємний на смак? Так, я точно можу сказати, що незважаючи на всі складнощі, я не залишив собі чудових моментів, і все, що відбувалося, то тільки на краще. Тому я впевнений, що 2021 принесе ще більше позитивних емоцій та яскравих вражень. То розказуєш ти чи як? А, треба розказувати? Ні, просто спіздіться. Ола, я сказав, що це... Давай, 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 давай. Так забухи. Солет. Балклава. Тематична фіксація. Ти що, знімаєш? Класно вибаєшся. Класно вибаєшся. Языком типа, о, да, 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 сексуальный, сексуальный, что? Покажи мне страсть. Давай.